3 вересня у світі відзначають День відкриття унікальності ДНК. Присвятили його революційному дослідженню британського генетика Алека Джефріса у 1984 році. Це відкриття стало основою для ідентифікації особистості за допомогою ДНК, дозволило визначати батьківство, розкривати злочин та допомагати у виправленні судових помилок. День відкриття унікальності ДНК нагадує про величезний вплив генетики на науку, криміналістику та медицину. Саме ДНК, воно ж настільки маленьке, що його ніяким обладнанням не знайти. Розумієте? А для того і робляться ці копії, машина для цього зроблена, щоб їх можна було прочитати. Саме у цій лабораторії відбирають, зберігають та досліджують людське ДНК. Біологічний матеріал обов'язково копіюють, аби правильно считати інформацію з генів людини. Щоб усі аналізи та показання були достовірними, за цим стежить Галина Людкевич, завідуюча навчально-наукової лабораторії. В цій кімнаті, отут, допустимо, ми виділяємо ДНК. ДНК може виділятись із різних середовищ. Із крові, із буквально зі шкрібу, із слюни. ДНК є в нас в будь-якому, в волосі, в ногтях. Тобто можна добути, так сказати, ДНК з любого середовища в нашому організмі. ДНК – це молекула, яка містить усю генетичну інформацію про організм. Саме у цій маленькій пробірці знаходиться біологічний матеріал людини – ДНК, з якого можна визначити національність, походження та навіть знайти родичів. Науковці називають ДНК інструкцією, яка може визначити, як організм буде розвиватись, рости та функціонувати. За допомогою цієї молекули також визначають різні хвороби людини. Яким чином використовується ДНК для людини, для медицини? А саме це ідентифікація збудників різних захворювань, вірусів, бактерій, грибів. Можна використовувати для діагностики захворювань, його можна використовувати для персоналізованого лікування, його можна використовувати для детекції, якщо сьогодення нам потрібно ідентифікувати тіла, і в тому числі, на превеликий жаль, наших загиблих. Наші гени можуть нести не лише інформацію про хвороби, а й про походження. У Сполучених Штатах Америки та Європі розробили спеціальні тести, за якими можна перевірити схильність до захворювань, дізнатись про справжнє походження та знайти далеких родичів. Професорка кафедри фармації у Вінському медичному університеті Вікторія Родінкова так знайшла родичів із Австрії. Ось мій родич – це дідусь, брат мого прадідуся. Це брат мого прадідуся, ось таким так він виглядав в австрійському полоні. Ось ще одна фотографія, і я впізнаю, він дуже схожий на брата моєї матері. Ось моя сама ближча секонд кузін, друга кузіна. Вона мене знайшла через Фейсбук, і ми з нею встановили контакт, і з'ясувалося, що мій далекий родич, якого ми знайшли, також зрозуміли, де його місце в генеалогічному дереві, що він 100 років тому поїхав до Австрії в Першу світову війну. Це відкриття стало основою для ідентифікації особистості, за якою ДНК і дозволило визначати батьківство, розкривати злочини та допомагати у виправленні судових помилок. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.